Польські перевізники паралізували роботу митного поста «Ягодин». Сьогодні в обідню пору вони вийшли на страйк. Вимагають повернути необхідність українським транспортним фірмам отримувати дозволи на свою діяльність. Також хочуть, аби польських перевізників не змушували ставати в електронну чергу на території України або ж наполягають на окремій черзі для порожніх вантажівок. За інформацією, яку українські митники отримали від протестувальників, від сьогодні ті пропускатимуть лише по одній вантажівці на годину в обох напрямках. Товари груп, які проходять фітосанітарний або ветконтроль та слідують через Польщу транзитом, не впускатимуть зовсім. Це зазначили на Волинській митниці, зменшить товаропотік через Ягодин в середньому у 25 разів, порівняно з оптимальною кількістю авто, що мають прийматися митними та прикордонними органами кожної зі сторін протягом доби. Водночас поляки пообіцяли без обмежень пропускати рейсові автобуси, вантажі гуманітарної допомоги, цистерни з пальним на в'їзд в Україну та інші небезпечні вантажі, а також товари, що швидко псуються, та живих тварин. За попередньою інформацією, акція протесту триватиме до 3 грудня.